Ця семирічна дівчинка з променистими очима справжній боєць. Вона усміхається, попри весь той біль, якого зазнає все своє життя. У Ілонки рідкісна і важка хвороба сечового міхура. За своє коротке життя маленька пережила кілька надскладних операцій, але на неї чекають нові оперативні втручання. Зараз дівчинці, що півтори години потрібно проводити маніпуляції, щоб уникнути ускладнень. На медичні препарати та супутні матеріали для дівчинки потрібні значні суми. А тривале лікування виснажило фінансові можливості сім'ї. Мама просить про допомогу, і спільними зусиллями ми можемо допомогти ілонці. І тоді здійсняться її ніжні мрії, одужати, поїхати на море і гратися зі своїми ровесниками на дитячому майданчику.